Величезний шатер – це зона зустрічі та, звісно, відпочинку. Всередині розмістили столи, і кожен запрошених вибирає місце поряд з друзями та колишніми колегами. І всім є про що поговорити та про що згадати. Свою трудову діяльність почав на шахті імені Тараса Григорьовича Шевченка в 1974 году. Працював до 2016 року. Тим, хто прийшов на цей захід, не треба казати, що День шахтаря – найголовніше свято всього Донбасу. Кожен з них працював тоді, коли регіон здобував свою славу як промислово-виробничий, працьовитий та надійний. Спасибо вам за рекорди, які встановлювали, які, можливо, сьогодні не досягнути. Спасибо вам за безцінний опит і за виховання достойної зміни. Сегодня на вас можно так же само надеяться и положиться. Вы можете подставить надежное плечо, поддержать. На свято запросили 3,5 сотні ветеранів праці всіх підприємств вугільної групи компанії «Метінвест». Більшість з них, звісно, чоловіки, бо шахтарська праця важка. Але й поруч завжди працювали жінки. У смена буває 1000 на 5 окон, це по 200 чоловік на кожного. Канагонки в нас були тяжелі, не так, як зараз, і спасателі. Спішили обслужити швидко, сказати їм, в добрий путь, щоб всі вернулись здоровими і живими. Саме головне. Вітаючи ветеранів шахтарської праці, кожен керівник підприємств-партнерів казав про те, що сьогодення – це результат їхньої важкої та самовідданої праці. Це перше здобуття шахтарської слави та доблесті всього нашого регіону. Як перед цим пели в пісні, тільки той цінить сонце і високе небо, хто піднявся з зорею на гора. Слова искренней благодарности хочу адресовать вам, дорогие наши ветераны. Тільки в шахтоуправлінні Покровське працює 450 шахтарських династій. Багато тих, хто переймає трудовий досвід батьків і на інших підприємствах вугільної групи «Метінвест». Спасибо вам за добрые сердца, спасибо вам за золотые профессиональные руки. Низкий вам поклон. Спілкуючись та насолоджуючись відпочинком, всі пригадували роки самовідданої праці. Нелегкая работа. Вспоминаешь постоянно. Опуск, шахту, выезд. Это все не так-то просто, как говорится. Всю жизнь, все время в своей производственной деле мне везло на хороших людей. Мой учитель был, Царство Небесное, помянем, все трудящиеся, которые работали со мной, все чудесные люди, которые верой и правдой служили угольной промышленности. І всі їх сьогодні вітали і шанували. Наталія Ваню зізналась, що виросла в шахтарській родині і знає, як це – чекати виїзду рідних з шахти. І підкреслила, традиція вітання ветеранів чудова. Я дуже вдячна керівництву шахтоуправління «Покровське», трудовому колективу компанії «Метінвест» за те, що вони підтримують цю традицію вшановувати людей праці, вшановувати ветеранів шахтарської праці, вшановувати людей мужньої професії. Короткі вітальні, щирі та теплі слова чергували з концертними номерами. Виступали колективи Палацу культури, шахтоуправління Покровське, а також театру пісні «Джерела». Пісня зростає, пісня друга.